Олег Ляшко, Радикальна партія. Бачите, який стоїть гул в залі, шановні українці? Півдня до обіду ні про що потратили. Обговорювали скасування електронного декларування для так званих антикорупційних активістів. У мене тільки одна проблема. Що чесній людині ховати? Чому декларування статків чесних людей, які займаються корупцією, чому це політичні репресії, як вони видають? Якщо ти чесний, якщо тобі немає чого ховати, зроби так, як кожен зробив, задекларуй і продовжуй далі займатися своєю важливою для суспільства справою. Ні, перетворили це Бог знає на що. Вся країна дивиться за сім шоу, голодні, без роботи, без зарплати. Хліба не дають, як у Древньому Римі. Нема хліба, то шоу, гладіаторські бої. І півдня парламент замість того, щоб розглянути законопроект Радикальної партії про перерахунок пенсій для військовослужбовців, для чорнобильців, для колишніх колгоспників, вони влаштовують собачі бої. Замість того, щоб підтримати законопроект Радикальної партії, який дасть можливість українцям працювати в рідній країні, молоді мати житло, селянам мати дохід від реалізації продукції своєї, парламент розглядає те, що не цікавить переважну більшість українців. Що стосується законопроекту про концесії? Нормальний законопроект, правильний. Кожен українець знає, що доріг в Україні немає. У Німеччині дороги стоять, при Гітлеру ще побудували. І досі стоять. А в Україні минулого року асфальт поклали, в цьому році знову просять, дайте гроші на асфальт, тому що сніг зійшов і ями знову зійшли. Зате керівники автодорів будують собі нові житла, відкривають десь рахунки, непогано живуть. Тому тут ми підтримаємо будь-які законодавчі ініціативи, які дадуть можливості відремонтувати дороги. Я їжджу у свої рідні Прилуки, де я виховувався в дитячому будинку. Їдеш через Басань, Бровари на Прилуки. Дороги немає. Далі за Талалаївкою до Сум дороги немає. Від Сум до Харкова їдеш, дороги немає. Нещодавно із своїм колегою Віктором Вовком ми їздили із Драбіва до Золотоноші. Дороги немає. Із Ліньком на Кіровоградщині їздили. Від Кропивницького до Миколаєва дороги немає. Поїхав на свою рідну Луганщину машиною через Куп'янськ, Сватово, Білокуракіно. Дорога, яку можна проїхати за 1,5-2 години – люди мають їхати 5-6 годин. А коли везуть із Сватово чи із Куп'янська до Харкова хворого чи вагітного, вагітну, чи пенсіонери на базар хочуть продати свою продукцію, то поки до Харкова довезе молоко, так там замість молока вже буде сметана і масло. Витрусить усю душу, поки доїдеш по тій дорозі. Тому ми вимагаємо від уряду радикальних, наголошую. Мої колеги засміялись, коли я переплутав відмінок і сказав замість вагітної, що везуть вагітно. І з цією політикою, яку проводить доктор смерть в Україні, скоро не буде ні вагітних, нікого не буде. Тому що запроваджують третю стать. Що таке третя стать? Чоловіка знаю, жінку знаю. Що таке третя стать? Не знаю. В Україні мають бути родинні цінності, а не третя чи п'ята стать. Тому, повертаючись до теми доріг, вкрай важливе питання. І ми вимагаємо від уряду радикальних рішучих кроків до того, щоб відновити дороги в Україні і будувати нові. Це транспортний потенціал України, це транзит, це мільярди доларів доходу до бюджетів. Це робочі міста і розвиток інфраструктури населених пунктів, які біля дороги. Це зарплати для українців, щоб вони по закордонах не їздили. Дорожнє будівництво по синергії дає додаткові робочі місця у супутніх галузях. Дорожнє будівництво, житлове будівництво. От куди треба вкладувати гроші.
Ну і як ми пропонуємо боротися із неякісним будівництвом доріг? Ми пропонуємо внести зміни до Кримінального кодексу. Якщо виділили гроші на дороги, відзвітували, що відремонтували, потім на другий рік там тієї дороги немає, усіх, хто будував ту дорогу, на 5 років у тюрму. Від начальника до робітника. Всіх на 5 років у тюрму. Тому що неякісна дорога – це смерті на дорогах. Україна – перше місце в світі по смертності в дорожньо-транспортних пригодах. Неякісна дорога – це втрачений економічний потенціал, втрачені робочі місця. Тому той, хто краде на дорогах, той, хто замість дороги будує собі будинки з золотими унітазами, закопати їх у тій ямі і зверху проїхати асфальтоукладчиком. Я сам за руль особисто сяду. Щоб іншим не повадно було красти на дорогах. Радикальна партія за прямі і якісні українські дороги, які вестимуть світле майбутнє.